Студентка 4-го курсу Роксолана Кипибіда практикою задоволена. Впевнена, що майбутню професію обрала правильно. Навчати дітей хоче, але розуміє, що власних знань ще недостатньо. В університеті, каже Роксолана, відповідальності менше, бо поповнюєш багаж лише своїх знань. У школі ти ж повинна постійно ділитись з іншими. Я мріяла бути вчителем, тому мені дуже подобається викладати. Чому саме? Бо діти дуже до тебе хороше ставляться. Вони багато чого не розуміють і думають, що ти все знаєш, і впевнені, що ти можеш їм допомогти. І через їхню впевненість мені надається та впевненість в собі. І я можу впевнено сказати, що це моє, це я пішла саме от педагогічне, от це моє покликання. До 4-го курсу студентам-філологам не доводилось практикуватись у школах. Це їхній перший досвід у ролі вчителів. Зараз вони навчають школярів від 5-го до 9-го класу. Мені більше подобається в школі, тому що в університеті це ми ходимо тільки для себе, для свого розвитку. В школі це повністю самостійне життя. Я відчула себе повністю дорослою. Студенти зізнаються, що до професії вчителя готові, але з дітьми вони більше як друзі, а не як викладачі. То оцінку підтягнуть, то на перерві пограються. Вона дуже добре. Ну, вона нас щось цього цікаво, додатково пояснює, має свій підхід.